ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 18 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих представників України, як гетьман Павло Полуботок, письменники Микола Куліш та Юрій Косач, маляр Петро Холодний та філолог Михайлина Коцюбинська. І учений Віктор Скопенко. У календарі ООН – Міжнародний день мігрантів, а до Нового року – 13 днів. На підході одне з найбільш популярних українських свят – День Святого Миколая. В області вже розпочалися традиційні для цієї пори новорічно-різдвяні благодійні акції для дітей. А в центрі Житомира завтра урочисто відкриється головна ялинка області. І про інші небуденні події у житті України і світу коротко. На фронтовому Донбасі терористи вчора 20 разів відкривали вогонь по українських воїнах, застосовуючи важкі міномети. Міністр фінансів України Наталія Яресько спростувала чутки про відміну дитячих грошей. Україна посіла 81 місце у списку найбільш комфортних для життя країн. У хімічній лабораторії одного з привідних китайських університетів сталися два потужні вибухи. Інформації про небезпеку для довкілля поки що нема. В американському місті Лос-Анджелесі з кінотеатру під час трансляції «Зоряних воєн» евакуювали сотні людей. А вчені довели наявність на Сатурні гелієвих дощів. Коли ж медики Житомира отримають зарплату? В цьому важливому соціальному питанні розбирався Михайло Санюгуб під час медичного пікетування мерії. Уже два місяці житомирські медики та педагоги не отримують заробітної плати, і сума велика. Заборгованість становить більше 50 мільйонів гривень. На мітинг зібралися лише медики і навіть без профспілок. Як зазначили організатори, голодне життя їх покликало на такий вчинок. Зарплату! Людське життя не може чекати. Так само і у нас є діти, є сім'ї. Що нам робити? Ми ж без роботи, ми давали клятву Гіппократу, ми кинуть не можемо, як інші підприємства. Ми повинні працювати, ну хай трошки мають повагу до людей, нехай не до всіх. Ну хай, я ж говорю, хай магазини, хай, чого бухгалтери мають велику зарплату, чого фінансисти, чого страховщики, чого ми, медики, сама грязна, сама страшна, сама з другої сторони, сама чиста робота, яка спасає, рятує людське життя. Чого ми повинні, за що нас беруть, считається, під ноги? Спочатку медики мітингували біля входу у міськвиконком, згодом у холі на першому поверсі і добралися до кабінету Сергія Сукомлина. Давайте спочатку плакати ми опустимо, да, поговоримо, а потім будете піднімати плакати і так далі. Розмови як такої не вийшло. Мітингарі перебивали керівника міста і вимагали свого. Він намагався пояснити ситуацію. Дві тижні тому, коли у мене були профсоюзи ваші, так, в кабінеті, ми з ними спілкувалися в суботу, я просив вас точно так же організуватися, поїхати в Київ. Это, смотрите, послушайте, я говорю то, что это, я могу с вашими профсоюзами поговорить, они это подтвердят. Теперь давайте меня послушайте теперь. Я когда, вы знаете, что заработная плата, содержание это делегированные полномочия государства, знаете или нет? Сергій Сукомлин повідомив, що сьогодні Кабмін має направити у місто 9 мільйонів гривень субвенції на погашення заробітної плати. 18 грудня збирається позачергова сесія, яка також розгляне питання виділення коштів на зарплату медикам та освітянам. Сьогодні в обласному літературному музеї назвали нових лауреатів літературно-мистецької премії імені Бориса Тена за 2015 рік. Це 95-річний письменник Микола Скорський та видавець і літератор Валерій Косенко.
І ще про небуденні події на Житомирщині. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський вручив у Новограді-Волинському родинам учасників АТО 12 ордерів на нові квартири. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська відвідала обласний будинок малюка. Представники Житомирщини брали участь у вчорашній акції протесту фермерів у Києві. Сьогодні відбулася позачергова вже друга з початку тижня сесія Житомирської міської ради. В неділю, 20 грудня, в житомирському готелі «Україна» пройде акція вшанування пам'яті політичного діяча В'ячеслава Чорновола. 24 грудня пройде бюджетна сесія обласної ради. А наш телецентр запрошує 24 грудня на концерт колоритного українського співака-патріота Сергія Файфури. На ставку біля села Почуйки Попільнянського району замерзає півсотні лебедів, зокрема й маленьких. Отож, обласне телебачення просить небайдужих земляків рятувати безпомічних пернатих. За народним календарем, 18 грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященного. Продовжуються варварені морози. У давнину говорили: Сава стелить, Сава гвістки гострить, Сава шлях засалює. Що означало, що дороги ставали слизькими. Цього дня все ще спостерігали за димом, якщо він стовпом на мороз, якщо без вітру б'є до землі, треба чекати снігу. А якщо на Саву дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати до кінця місяця. А учасники нашого нового проєкту «Вільний мікрофон» бажають землякам хорошої погоди у новому році. Всіх житомирян з Новим роком, миру та добро. Вітаю, бажаю їм, щоб наступний рік був успішніший, ніж цей, щоб наконець влада наша зглянулася на нас, пересічних громадян, і хотіли дуже змін в державі на краще для простих людей. Я вітаю всіх житомирян з Новим роком, цим чудовим святковим святом. І бажаю всім гарного натхнення, духу і честі, щоб всі вони раділи життю і були здоровими та щасливими. Бажаю всім миру і спокою в душі. І щоб нас нарешті можна наші люди тільки радувалось. Вітаємо всіх житомирян з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у всіх починаннях, всіх благ. Да. І солдатам натхнення, щоб там трималися ми за них. І мирного неба на всім. Вітаємо житомирян з Новим роком. Всього найкращого. Я бажаю, я по-русски скажу лучше, да. Я желаю міра, взаємопонімання, для того, чтобы просто наладить хотя бы внутри себя, в доме, вот, между своими близкими правильные отношения. А потом можно уже налаживать в городе и думать уже о чем-то большем. З Новим роком усім, щоб всі були здорові, вітали усіх, щоб усіх були подарунки. Житомирянам здоров'я в новому році, миру обов'язково, радості. Віри в майбутнє краще. Да. І слава Україні! Ну що тут побажати, щоб ми з вами разом зустріли Новий рік без тих страхів, які в нас є на сьогоднішній день, щоб на сході завершилися ці непонятні дії, щоб настав мир, злагода. І ми всі йшли разом до кращого, надіялись, вірили і кохали. Житомирян, я бажаю всім щастя, здоров'я, і щоб успіхів у навчанні, у роботі, і щоб все було добре у сім'ї. Щоб їх ангел-охоронець їх оберігав. І на сам кінець цитата цього минаючого тижня. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Англійський поет Джордж Байрон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Приємного і святкового усім настрою, адже Святий Миколай вже на порозі, тож нехай він принесе до вашої хати добро і щастя у родину і мир в Україну. На все добре!